повертається разом із нами. Сьогодні в гості до нас завітала Оксана Шагеда, майстер по карвінгу. Доброго ранку. Доброго ранку. Ну і цей виріб, який прикрашає наш стіл, це справді ліки для душі, ну і свято для шлунку, можна сказати. Розкажіть, як багато часу пішло на це? Щоб це виготовити. Я навіть не знаю, як це назвати. Справжній витвір мистецтва. Ну, це фактично композиція карвінгу, яка містить в собі троянди із сала різних видів, овочі, соління. Це все компонується на хлібчику. Ну, я працюю з різними продуктами, але наразі це композиція саме така більш призначена для чоловіків. В ній все, що чоловіки наші люблять, і така, як кажуть, закарпатська гостина, яку можна і подарувати, і прикрасити. Красити святковий стіл. Ну, я не знаю, це треба побачити і придивитися, тому що виглядає абсолютно як неживе. Це квіти. Я хочу показати всім глядачам, щоб вони добре побачили, що тут взагалі є. Це не можна зрозуміти насправді, які це продукти. Розкажіть детальніше, що тут можна спробувати. Дуже багато компонентів, як правило, використовується в композиції. Ну, в одній композиції може бути від 10 і вище до 30 різних видів компонентів. Ну, тут маємо два види різного сала. Це троянди з сала. Це вирізано. Сало. Подивіться так. Уважно. Це сало. Це троянда. Декілька видів редьки. Угу. Тут у нас є чорна редька, її тут не видно, але вона фактично біла троянда. Тут є троянди із моркви, троянди із редьки. Це рожева троянда, це з редьки лобо. Шкода, що, звичайно, сезон уже цих овочів відходить, але ще, в принципі, деякі запаси. Домашні ковбаски. Так, ковбаски закарпатські, нашого закарпатського грибочки. Грибочки, оливки, зелень, різні перчики, солодкі, гострі. Ну, фактично. До речі, тут чесничок у нас чесничок. Є, подивіться. Щось неймовірне. Оце чесничок. Ну і фактично, щоб виготовити таку композицію, потрібно десь години, біля 4 годин часу потрібно затратити з усією підготовкою всіх продуктів, всіх інгредієнтів. Це абсолютно продукти не для сніданку, але зараз вони дуже пішли до сніданку. Аромат неймовірний. Так, дуже гарний аромат. Так. І сьогодні ми будемо виготовляти щось і будете навчати наших телеглядачів і мене, зокрема. Ну, звичайно, якщо брати, підходити до з точки зору навчання, то починай завжди спочатку з самих простих елементів. І самі прості елементи в карвінгу – це листочки. Угу. Ну, для того, щоб виготовити такий листочок, візьмемо листочок з пекінської капусти, звичайно. Взагалі для карвінгу підходять всі овочі практично і фрукти. Угу. Можна за допомогою інструментів виготовляти. До речі, щодо інструментів. Так, інструменти повинні бути спеціальні, мають бути спеціальні ножі. Ну, в даному випадку це ножі тайського виробництва, вони дуже гострі, дуже лезо таке тоненьке і дуже гостре. І воно надає нам можливість... Чи можна мені руки такі гострі придбати? Ну, головне себе не різати. Для того, щоб не пошкодити руки, ніж потрібно тримати правильно. Його потрібно тримати як ручку. Ось так, пальчиком тут фіксувати. Оцим пальчиком потрібно тут зафіксувати, де лезо. Так. Ось, так. І тримаєте як ручку, і далі ви просто цією ручкою пишете. Для того, щоб виготовити листочок, дивіться, потрібно, починаємо завжди зверху і створюємо форму певну. Надаємо цьому листочку певну форму листочка, відсікаємо все зайве. Взагалі, я інколи шуткую, що робота карвінгіста – це, напевно, схоже з роботою і хірурга, якщо йде мова, коли я вирізаю рози по салу, то кажу, що я тоді і хірург, і скульптор, і все, що завгодно, тому що відсікається усе зайве і створюємо щось. До речі, продукти зараз, в такий кризовий період, не дешеві. Чи часто таке буває, що ви псуєте продукти і доводиться їх викидати? Ні, такого не буває, тому що вже в принципі, є певні навики руки, так? І я вже, працюючи з тим чи іншим інгредієнтом, я вже розумію, як саме потрібно з ним працювати, для того, щоб отримати той результат, який би я хотіла отримати. Ну, звичайно, дуже важлива текстура, дуже важливо використовувати якісні продукти, тому що від цього залежить і той результат, який буде отриманий. І так само багато, скажімо, людей, які займаються вже карвінгом, які і десь проживають в інших регіонах, кажуть мені, Оксана, в тебе рози із сала просто неймовірні, вони ажурні, вони як живі, вони як справжні, і ну, відмічають, що це досить тонка робота. І я завжди зазначаю, що це саме сало, яке наше, яке закарпатське. Да,
який я замовляю спеціально у однієї жінки, яка вже дуже багато років цим займається, і вона спеціальним чином його маринує. І коли в мене не виходить саме придбати в неї необхідні компоненти, я купую в інших місцях, і я теж відмічаю, що текстура не та, і смак не той. І ну, тут в даному випадку присутні два види сала. І від моєї обов'язкової постачальниці, і інше, але теж непогане і смачне. Тому... Цікаво, як ви прикрасили великодній кошик. Яке там? До речі, в мене просто було досить багато замовлень, і тому і ось каюсь, так, для себе не було часу, тому що, але всі мої замовники залишились задоволені. Ну, і це вже тому добре. Це мені приємно. Ось, а домашні терплять не таку красу в кошику. Але я смакоту. Їх, так, але я їх радую в інші дні, коли є можливість. Ось. Ну, давайте, приступимо. Я дивлюся, що ви зробили, і моє трошки це все творчість, тому тут абсолютно вже йде ваша фантазія, і в принципі таких жорстких стандартів, що повинно бути так, або там міліметр туди, ні, немає. Тому що це все ж таки мистецтво, це ваше бачення, і кажуть, я так вижу. Ну, ось я так бачу. Для того, щоб вирізати листочок, ну, звичайно, способів вирізати є дуже багато, але ми почнемо з самого простого, ми сформуємо його крайчик, так? Для цього зверху починаємо і робимо такі надрізи, зубчики, ось такі, ось. Так берете і просто пишете. Ну, будь-що, як я розумію. Чудово, прекрасно. Ось, робимо такі зубчики. Угу. Такі елементи дуже гарно, взагалі, кожна господиня може це виготовити навіть звичайним ножем. Ну, але важче буде звичайним ножем, тому що в мене поки навіть спеціальним не виходить, а коли пробуєш, то тим більше. Так, основне повинно бути дуже гостре лезо. Звичайно, якщо є можливість, якщо хтось планує цим займатися або має бажання більш приділити цьому увагу, то, звичайно, може придбати спеціальні ножі для цього. До речі, розкажіть історію про те, як ви розпочинали і чому взагалі розпочали цим займатися. Я починала досить незвично, так незвично. Був певний випадок, який спричинив саме цей рід діяльності, тому що за освітою я банкір і все життя пропрацювала в банківській сфері, фінансовій, і ніколи собі навіть не могла уявити, що я будь-коли буду займатися якоюсь творчістю. Ага. Так, я зробила певну кар'єру в банківській сфері, я займала керівну посаду, але оскільки сталася криза, і мою посаду скоротили, і я залишилась на такому розпутті життєвому, народила донечку. Ось, і поки з нею перебувала вдома, я собі думала, чим би я хотіла займатися. Ось, але сталося так, що все вирішив випадок. Моя сестра займається декором весіль. І одного разу їй потрібно було знайти людину, яка би оформила фруктовий стіл на весіллі фруктовими якимись композиціями. І вона так собі вирішила, що раз я особливо нічим не зайнята, і далеко ходити не потрібно, вона вирішила мене залучити до цієї справи. Причому вона розхвалила своїм замовникам, що я вже це роблю давно. І у вас вже не було виходу. У мене не було виходу, тому що вона мені повідомила, я так пам'ятаю, вона просто прийшла, каже: «Оксана, є робота». І я сказала, що ти це зробиш, і все, тут без варіантів. Дуже класно. Ось, але я досить такий перфекціоніст по життю. Я ніколи не звикла нічого робити будь-як, або просто лише би зробити цю роботу. Тому я дуже відповідально віднеслася до цього замовлення. Я почала лопатити весь інтернет, шукати якісь, скажімо, взагалі бачення того, що це таке, як воно повинно виглядати. І я розуміла, що моє бачення цієї естетики, воно абсолютно відрізняється від тої картинки, яку я бачу в інтернеті. Я саме побачила, що існує карвінг, що існують такі чудові вироби, які можна просто шедевральні робити за допомогою там, тих же фруктів, овочів і робити просто дуже гарні речі. Я цим настільки перейнялась, захопилась, в мене просто було, не знаю, ейфорія якась від цього всього. І я почала шукати, дивитися, що пропонують на заході, що пропонують на сході, які взагалі існують подачі цих фруктових столів, як до цього підходять інші майстри. Підійшли до цього як справжній банкір. Я підійшла до цього так, як я. У мене була певна своя уява, мені захотілося зробити це вишукано, гарно, поєднати компоненти карвінгу із якимись фруктовими нарізками, так би мовити. І я вже розробила тоді саме свою манеру подачі, тому що в кожного майстра є певний свій почерк, своя манера подачі. І я розробила для себе такий підхід, от як є в Candy Bar.
Так, він дуже гарно подає тістечка, там все вишукано, там все скомпоновано, там все продумано. Мені це настільки подобалося, ця така чітка організація, коли немає такого якогось хаосу, що там все будь-як розкидано. І я хотіла саме це втілити в фруктах. І вийшло. Так, все вийшло, все чудово. У мене зараз різних купа варіантів взагалі цієї подачі цих фруктових стилів. Навіть тематичні різні. Недавно у мене було замовлення саме весілля в українському стилі, і там розроблялося саме подача взагалі креативна, тому що там було дерево із кроною, із живим листям, із гілками, із живою травою. На це все кріпилися теж фрукти, і це було фактично настільки цікавий компонент цієї інсталяції цілої, що взагалі це було враження, тому що настільки воно підвищує взагалі рівень банкету, саме карвінг, тому що це абсолютно виводить саме споживання цієї їжі на інший зовсім рівень. Люди отримують не тільки смакові задоволення, а й естетичні, тому що нам всім подобається, коли нам подають гарну страву, яка гарно скомпонована, яка має гарний вигляд на тарілці. Тому це дуже класно, це дуже хороший приклад того, що іноді погані речі відбуваються лише на краще, звичайно. Так, як у вашому випадку. Так. Ми будемо рухатися далі, і, до речі, я зрозуміла, не бути мені майстром карвінг. Не все втрачено, завжди можна, так. Звичайно, для цього, щоб навчитися, потрібно не одну годину потратити. А як ви вчилися, і на яких продуктах найкраще і найпростіше вчитися, тому що… Простіше вчитися завжди на м'яких продуктах. Я використовувала цукіні, а теж, знову ж таки, якісь листочки з той же пекінської капусти. Далі пробувала вирізати троянди, різні квіти. Ну і фактично вже навики покращуються з кожним виробом. Ну, напевно, ви мене так заспокоюєте. Так. Бачите, ми сформували такий листочок, так він має певну форму. Тепер ми зробимо якийсь на ньому орнамент, виріжемо. Це вже трошки, можливо, складніше буде для Каріни. Так, але насправді так це і просто. Якщо телеглядачі зараз дивляться і думають, що ось у мене нічого не виходить, у мене дві ліві руки, то насправді це не так. Ні, це абсолютно не так. Треба декілька разів все-таки спробувати, щоб щось вийшло. Тому мені прощається на перший раз. Ну і, звичайно, це дає, взагалі карвінг дає можливість відкрити в собі свій особистий якийсь творчий потенціал, тому що у всіх нас певні таланти скриті. Mm-hmm. Просто потрібно, напевно, їх собі відкривати і бачити, розширювати свій кругозір, бачити трошки більше, трошки ширше. Mm-hmm. І, напевно, все ж таки, як китайці кажуть, що криза – це для одних це криза, для інших – це відкриття нових можливостей. Так? Тому саме, напевно, і в моєму випадку це так зіграло і має свій певний позитивний якийсь результат. До речі, ви розповідали про те, що займаєтеся цим всього трошки більше року. Так, але при цьому тоді вже із фруктів одразу перейшли і на овочі, і на інші продукти харчування. Як так вийшло, що все одразу захотіли? Починала я з фруктових столів і саме банкетних. Це були великі банкетні якісь композиції, великі за об'ємом, із великою кількістю різних представлених композицій і так далі. І коли закінчився сезон весільний восени, вже стало менше замовлень, до мене почали просто звертатися, напевно, кожний мій якийсь новий крок і в освоєнні того чи іншого продукту, чи створення інших якихось композицій, це всі мої дорогі золоті замовники, які весь час щось хочуть нове, цікаве. Так само було з салом, мене просто попросили зробити. А Оксана, чи не могла би ти зробити букет салом? Звичайно, могла би, чому ні? Не знаю, чи вийде. Ні, у мене, якщо в мене щось просять зробити, в мене ніколи не виникає думка, що я це не зроблю. Навіть якщо це я ніколи не робила, і взагалі на початковому етапі в мене такий, так, як це зробити? І зразу включається, напевно, якийсь такий... взагалі, я людина такого складу розуму, напевно, я завжди все планую дуже чітко. Я діва за гороскопом, не знаю, чи це впливає, але можливо. Так, це впливає. Це важливо. Так, тому я все дуже чітко розплановую. Що потрібно зробити, як потрібно. Я бачу цю композицію зсередини,
як вона буде складена, скомпонована, які інгредієнти. Тобто як... одразу бачите картинку? Я бачу картинку, так. І завжди, скажімо так, коли є якесь замовлення, тому що замовлення всі практично унікальні. Під кожен якийсь випадок придумується щось своє, тому що я почала працювати із дитячими святами. Я роблю композиції чоловічі з такими інгредієнтами, там, м'ясними, да? Тому що тут в даному випадку тільки там сало, ковбаска, але я працюю з м'ясними виробами. Так само гарно дуже троянди з м'яса навіть вирізаються. І з сира. Дуже гарні композиції з сирами, з фруктами, які теж мають певну свою тематику. Тому що якщо передбачається, що ця композиція буде там десь до вина якось використовувати, mm-hmm. буде там слугувати компонентом якоїсь романтичної вечері, то, звичайно, сало там, напевно, не зовсім пишеться. А ось сири mm-hmm. з фруктами саме те, що потрібно. Тому я використовую і сири, і фрукти, і дитячі свята. Все, тому зовсім інший можливо. Підхід. Так, звичайно, щоб діткам було цікаво, щоб це були якісь цікаві компоненти, інгредієнти. Ну, звичайно, коли це сезон там кавунів, то можна вирізати все, що завгодно. І це враження неймовірні. Тому що навіть я порівнюю, скажімо, ну не буду себе нахвалювати, але якщо порівнювати стіл солодкий просто, так, і коли туди вклинюються мої композиції саме кармінгу, то це от такий от вибух просто і кольору, і смаку, і ефект вражаючий, тому що мені дуже подобається взагалі об'єм, великі композиції, коли це... Ну, це велика вважається? Це середня композиція. Mm-hmm. Вона може бути в меншому трошки варіанті, а може бути зовсім велика, тому що все залежить від замовлення, від mm-hmm. того, наскільки людей розрахована така композиція, скільки там буде гостей і так далі. Ось. Ви закінчили свій листочок? Так, мій листочок готовий, я заговорилася. Бачите, такий у нас результат. Порівнювати. Ну, звичайно, такий листочок потрібно занурити в холодну воду, ледяну. Це сором. Найкраще так. І якщо зробити декілька таких елементів і ними дуже гарно прикрасити якийсь салат, наприклад, так, якщо це будуть господині використовувати. У мене більше на ялиночку, скажу. Нічого, але він дуже креативний, дуже гарний. Мій також має правду життя. Так. Звичайно. Його треба занурювати у холодну воду, так? Так, так. Взагалі а всі компоненти. Для чого це потрібно? Тому що кожен овоч, так, він досить мало містить вологи в такому вигляді. Mm-hmm. Так? Якщо ми його зануримо в холодну воду, він стане таким твердим, таким пружним і буде довго свіжим залишатись на тарілці. Ага, ось так, у чому справа. Звичайно. До кожного взагалі овочу потрібен чи фрукта свій підхід. Тому саме я все купую і заготовлюю всі компоненти завжди сама. Угу. Тому що мені потрібно відчути навіть на дотик, які ці фрукти чи овочі, яку вони текстуру мають, наскільки вони свіжі. Тому... Угу. Ось це головне. До речі, звичайно. Розкажіть трошки про цінову категорію, ну і, звичайно, можливо, угу. ми щось в процесі будемо робити. Ну, якщо, скажімо, там, говорити про такі композиції, то вони починаються десь від 800-900 гривень. Угу. Це залежить від складу компонентів, від вартості, тому що ну, зараз трошки, напевно, ціна буде більш адаптована, тому що вже стають дешевші овочі. Ось, тому вона буде трошечки, відповідно, нижча. Але це ціна така, ну, можливо, комусь дасться досить висока, тому що ви закупляєте продукти. Це входить і ціна продуктів. Так, звичайно, це сюди входить і всі витрати, які пов'язані. Тому що для того, щоб зробити композицію, потрібно поїхати, закупити фрукти відповідні. Інколи поїхати потрібно в декілька місць, тому що в мене інколи займає більше часу саме закупівля необхідних компонентів. Не так, тому що, наприклад, там сало я купую в одному місці, якісь інші компоненти в іншому. Я їжджу по всьому місту, шукаю, але якщо потрібно ще щось ексклюзивне, так, тому що там бувають композиції з якимись там видами сирів дуже хороших, які я теж закуповую у відповідному місці. Фактично це займає теж цей певний час. Ну і собівартість такої композиції, так, вона в мене гарно упакована, це теж певні витрати, але споживач отримує гарний продукт, який є транспортабельний, який гарно можна подарувати, який гарно упакований. Звичайно, це все теж має свої певні витрати. Тому, скажімо, затрати для того, щоб виготовити таку композицію, вони складають близько 400 гривень, наприклад. Так? І плюс 4 години роботи, тому саме така і ціна. Це ще нормальна, оптимальна ціна. Звичайно. А ми будемо ще щось вирізати? Давайте виріжемо листочок, але виріжемо з яблука, тому що це теж досить такий гарний компонент. Я зроблю заготовочку. Щоб зробити заготовочку, нам треба яблуко розрізати. Я роблю те ж саме. Так, ви робіть те саме. Ви не зовсім зможете тим ножем.
Дивіться, ну, бачите, ми розділили яблуко на 4 частинки, потім дуже легко відрізаємо серединку. Я вам поможу. Бачите? Угу. Ми відрізаємо серединку, і в нас залишається фактично зачищений такий уже заготовочка. Я вам поможу цим ножиком. Угу. З якої ми потім виріжемо листочок. Такі листочки теж дуже гарно можна використовувати на якихось фруктових тарілочках. Робимо те саме. Відрізаємо все лишнє, формуємо вигляд цього листочка, його форму. Так само, як ручкою пишемо. Бачите? Угу. Ось, у нас така вийшла заготовочка. І прорізаємо такі досить глибокі, продовгуваті такі зрізи робимо. Як у вас все швидко виходить і так гарно? У мене вже рука напрацьована, як то кажуть. До речі, чи не думали про те, щоб іще в якійсь творчості себе розвивати? Взимку, поки було більше вільного часу, мене дуже захопив взагалі процес виготовлення ляльок. Ого, навіть це було так. Це я пройшла майстер-клас, ватна іграшка. Але підійшла знову ж таки до процесу виготовлення із своїм креативом. Я навіть виготовила серію дуже гарних ляльок. Тобто вони зараз прикрашають ваш дім? Вони зараз складені гарно в коробочку, чекають свого часу, щоб зайняти своє почесне місце на зимовій ялинці. Тому що ляльки вийшли дуже гарні, надзвичайно. Вони десь такі приблизно 15 см висоту. Дуже це таке талановита людина, талановита у всьому. Так, так, дуже гарні. Якось колись похвалюся ну, своїми. Прийдете до нас в гості із цим. Можливо, так. Якщо буду розвивати ту тему. Бачите, такий в нас вийшло листочок. Ого, ну так. Поки що. Ні. Просто дивіться, потрібно тримати ручку правильно. Неправильно я да. тримаю. Якщо ви будете так тримати неправильно, у вас не будуть виходити ті елементи. Бачите, в такому вигляді у вас все виходить. Напевно, немає людини, яку би не можна було взагалі навчити щось робити. Тому що все залежить від майстра, так, який саме вміє і подати інформацію. Ну, на щастя, я поки працювала в банківській сфері, мені постійно приходилось когось вчити. У мене постійно йшов потік персоналу, який приймався. Я як керівник несла відповідальність за цей персонал. І, в принципі, якісь навики в цьому плані, напевно, залишилися. Ну, так, не знаю, це важко, це справді дуже важко. Це важко, але при певній, скажімо, затраті певного часу. Але дуже добре, що все можна з'їсти, навіть якщо вийшло не дуже гарно. Все одно буде смачно. Так, можна все з'їсти. Для все себе їстібне. Можна і так. Так. Ось такі гарні елементики чудово прикрасять якусь фруктову тарілочку. Ну, я не хочу показувати, мене режисери просять, покажи, а я так не хочу. Ну, добре. Нічого, не все втрачено. Все можливо. Соромно мені. Так. Добре. І ще з якого продукту будемо? Я, напевно, покажу, як вирізати троянду. А я, напевно, не буду вже цього робити. Не буду більше соромитися, як є. Ну, якщо такі, скажімо, простий підхід, так, то можна взяти, наприклад, це є редисочка, так. З неї вирізаємо такі ось пелюстки. Це, в принципі, теж може попробувати кожен зробити вдома, або я теж проводжу навчання карвінгу. Ви вже навіть проводите навчання? Звичайно. Дуже багато людей хочуть навчатися і просять провести якісь майстер-класи. Це теж все але можливо. Але я знаю, що коли ви тільки починали, то робили звичайними ножами. Зараз у вас є спеціальні, тайські, а розпочинали звичайно? Так, я розпочинала, звичайно, з таких простих ножів, ну, але вже після першого свого замовлення такого, так, я собі придбала комплект ножів відповідних. Наскільки це що дорого? Все залежить від виробника, знову ж таки, так, і залежить від того, що купувати. Тому що якщо ви плануєте просто це робити для себе, так, є якісь простенькі взагалі набори, які коштують взагалі якісь копійки, там, буквально там, в межах там, до 10 гривень може коштувати якийсь простий ножик такого, наприклад, формату. Для да, чого але, це, до речі, але, ножик? Ці ножики слугують для того, щоб вирізати певні такі листочки. Я вам теж покажу. Попробуємо зробити таку хризантемку. Візьмемо таку заготовочку, зробимо. І ось таким ножем робимо пелюстки.
Ось так, бачите? Угу. Якщо в господині є такі ножі, ну ці саме німецького виробництва, але можна купити простіші, дешевші, тому що такий набор коштує десь біля 1500 гривень, угу, ножів. А якщо купувати якісь прості, вони будуть дешевші, звичайно, вони будуть гіршої якості. Все залежить від фінансових можливостей, від бажання, так, і від того, що ви плануєте саме яким чином використовувати, угу, цей інструмент. Ну, тут бачимо дуже багато різних ножів, хочу показати нашим глядачам. І ось це, що важко назвати ножем, але це насправді ніж. Це нуазетка називається, вона, угу, потрібна для того, щоб вирізати якісь круглі такі шарики. Так? Це, угу, зможуть бути з того ж дині, з кавуна. Просто розрізати кавун, вибрати гарні, сформувати такі кульки і наповнити ту ємність, яка у вас виникла в результаті того. Угу. Дуже гарно теж подача така просто фруктів. Угу. Ну і тут ще, бачите, два ножички, звичайно. Така заготовочка. Угу. Якщо зробити ще один ряд, то у нас вже отримаємо певну цікаву таку квіточку. Це, звичайно, була б не я, якби все не попадало. Ось так дуже швидко і класно, і просто у вас вийшло. Бачите, в нас виникла така квіточка. І знову ж таки, бачите, для чого нам потрібна ця нозетка. Ми можемо взяти і сформувати для цієї квіточки. Ого, навіть для моркви? Ну, звичайно, можна воно все, що завгодно. Воно гостре. І можна прикрасти квіточку, ось так просто. Бачите? І це вже не можна Дару. Назвати овочем. Дякую. Мені дуже, я часто бачила в інтернеті, як з морозива вирізають подібні такі, угу, витвори. Чи робили ви? Ні, з морозива я не працювала. Саме з морозом, мені здається, воно буде розтікатися навіть, можливо, але кульки. Але для дитинки можна, в принципі, смачніше буде їсти. Звичайно. Дітки взагалі дуже гарно реагують на якісь такі речі. І навіть мені дуже приємно, батьки кажуть, що навіть якщо діти не зовсім хочуть споживати фрукти, от саме на дитячих святах, де я готую якісь презентації, з такою цікавістю діти розмітають все, тому що їм цікаво саме цю квіточку спробувати там. Угу. Воно все дуже естетично виглядає, привабливо і просто так смакує. Можна зацікавити дітей, їсти, обов'язково, які звичайно. Так, ви продовжуєте робити квіточку, так, наскільки я вже виріжу цю троянду, щоб ми, угу, побачили, який буде результат. Ну і фактично, бачите, вирізаються пелюстки. Угу. Лишнє все підрізається. Це вже більш складні елементи, звичайно. Такі елементи навряд чи можна зробити з першого разу. Але при певному бажанні, при певній підготовці. Угу. Цей вид мистецтва вже набув великої популярності в Україні. Не знаю, наскільки він популярний в Закарпатті, але в Україні так. І навіть організовують різні фестивалі, присвячені Карвіну. Чи приймали ви участь, або чи маєте бажання, в планах, чи є? Колись прийняти участь? У мене було одне запрошення. Це був міжнародний конкурс, який був в Таліні на початку березня. Але так сказали, що в мене було досить багато замовлень, і я просто не змогла поїхати. І, чесно кажучи, напевно, ще якийсь такий певний страх, можливо, його треба долати собі. При тому всьому, коли я бачила вже результати цього конкурсу і бачила ті роботи, які виграла, я розуміла, що я би там теж досить достойно представила свою роботу. Напевно, це буде наступний крок все-таки, тому що потрібно розвиватися обов'язково, потрібно демонструвати своє мистецтво. І дуже приємно, що щоразу так більше людей дізнаються, що таке мистецтво взагалі існує, що це можна подавати саме в такому гарному вигляді. Ну і, звичайно, для майстра теж є певний такий стимул рости. Якщо ти, угу, розвиваєш, ти приймаєш участь у певних конкурсах, ти, напевно, маєш якусь... сходинки долаєш. Сходинки, звичайно, обов'язково. Ну, для себе я, в принципі, задоволена тим результатом, який в мене є за рік, так, тому що взагалі дивуються, що так за рік стільки багато зроблено. І наразі, якщо я починала тільки з фруктів, з фруктових столів, то зараз я працюю абсолютно у всіх напрямках. Я абсолютно різноплановий майстер, який працює і з кавунами, і з динями, угу, і з м'ясними виробами, і з композиціями, і з дитячими святами, тому що там теж свій підхід. І з банкетами великими, тобто різними. Тобто будь-що вже вам зараз під силу? Будь-що. І мені дуже цікаво створювати щось незвичне. Тому що настільки це цікаво, коли це вже виходить розряд певного такого шоу. Так? Тому що це на банкеті,
це теж має певний свій такий ефект якогось такого цікавинки такої, якою всі захоплюються, мені це дуже приємно. А чи бачили ви, ну я думаю, ви 100% бачили, як роблять портрети? Портрети абсолютно, я теж могла би зробити портрет. Так, звичайно. Це вже щось неймовірне. Це, насправді, я ще не пробувала, але я впевнена, що я це зроблю. Тому що абсолютно, я бачила, як це роблять, там немає насправді нічого складного. Тому що я вирізала різні тематичні такі кавуни, так, це були дитячі там свинки Пепи, там Мікі Мауси і тому подібне, це абсолютно не складно. Так. Звичайно, тому що, в принципі, на кавуні можна вирізати все, що завгодно. Логотип якийсь, орнамент, квіти, назви, написати все, що завгодно. Це абсолютно, як ви малюєте. Взагалі, для мене карвінг – це, напевно, навіть складання такої композиції. Я, коли її створюю, в мене таке враження, що я просто малюю. Тому що такий підхід, він не просто є технічний, що ти береш і щось там компонуєш. Так, воно повинно бути і збалансовано, і правильно, а для мене це таке, от як кожен компонент, він як фарба додається художником, якийсь акцент кольоровий там чи з іншого боку, і це все натюрморт, напевно. Ну і напевно в цьому є секрет успіху. Любити справу і бути впевненій в тому, що можеш все, тобі під силу все. Звичайно, обов'язково, тому що такою справою не можна займатися, якщо ти не любиш цю справу. Тому що ти, напевно, і замовники будуть це відчувати. Тому що їжа, на мою думку, це взагалі така справа, до якої потрібно підходити настільки з позитивом, з позитивними емоціями. І, до речі, якщо в мене поганий настрій або я чимось розстроєна, я просто відкладаю, стараюся заспокоїтися, тільки тоді братися за роботу. Тому що навіть так. Да, навіть так. І багато часу дуже вам доводиться приділяти цьому, ночі не спати, як ви говорили. Буває, так, тому що надзвичайно складний взагалі і процес. І технічно, і часово на підготовку, наприклад, одного гарного банкета, щоб воно було дійсно гарно і щоб дійсно була така вишукана робота, потрібно 2 доби, наприклад, так, якщо це там приблизно там на 100 чоловік банкет, може бути менше, то це 2 доби роботи. А до речі, чи є якісь продукти, з яких не можна вирізати, які дуже швидко псуються і з якими взагалі не варто пробувати робити? Ну, якщо це стосується саме того, що вони погано потім виглядають, то це банани. А, вони чорніють. Вони картопля, чорніють, напевно. Вони дуже м'які, хоча вирізають по бананам, але це тільки, ну, скажімо, буквально там презентація там 10 хвилин, і ти розумієш, що цей продукт не буде мати вигляду. Так само є продукти, які певним чином темніють. Наприклад, ті же яблука потрібно просто занурити в лимонний сік або збризгати лимонним соком, або і підготувати концентрат, так, водичку із лимонним соком туди воно зануриться буквально там на декілька секунд. І тоді такий виріб не темніє. Звичайно, свій підхід до кожного. Фрукта чи овоча. А цю всю інформацію ви самі шукаєте собі в інтернеті, чи відвідуєте майстер-класи і там вже дізнаєтеся? На жаль, у мене не було можливості пройти майстер-клас, тому що в нас була дуже хороша майстриня в Ужгороді, Наталія Донська. Ось, я спочатку, коли взагалі побачила Кармін, просто була вражена її роботами прекрасними. Але на той момент вона вже, на жаль, виїхала з міста, і в мене не було можливості, тому що маленька була дитина, я не могла поїхати на навчання, і певні такі сімейні обставини мені не дозволяли цього зробити. Тому я вчилася сама. І всього доходила сама, так. Я завжди сама шукаю всі інформації, читаю, там, дивлюсь публікації. Постійно, звичайно, потрібно над собою працювати. Ось. І тому, коли є такі замовлення, щось інше, я своїх клієнтів просто тоді радію, я їм готова і робити і знижки. Ну, фактично, якщо я якусь роботу роблю перший раз, я завжди роблю клієнтам певну знижку. Звичайно, тому що це, я завжди кажу, ви в мене перший клієнт. Ну, і мені здається, що все-таки в будь-якій справі, якщо ти хочеш досягти певного успіху комерційного, завжди потрібно робити трошки більше, ніж від тебе очікують. Так. Це має дуже гарний позитивний момент. Наприклад, зараз, скажімо так, я стикаюся з тим, що коли я приношу свою роботу, у мене всі гарні дуже підставки, вони певним в одному декорі, вони гарно задекоровані всі, вони мають гарний дуже вигляд. І коли потім приносять тістечка, викладають, менш ефектно це все виглядає в комплексі, ніж би це виглядало в одному декорі. У мене зараз така послуга, я пропоную своїм клієнтам як приємний бонус,
Просто безплатно я додаю свої підставки для того, щоб можна було викласти тістечко, і щоб цей солодкий стіл мав гарний, завершений, естетичний вигляд, і воно буде все в одній кольоровій гамі, і все буде дуже гарно. І це дуже приємно, напевно. Звичайно, звичайно. Такі моменти, вони завжди цінуються, і це, напевно, відношення до людей, до своїх замовників, до клієнтів. Я їм дуже, дуже вдячна за довіру, тому що, ну, все ж таки, я вважаю, людина перший рік працює в цій сфері, і певна довіра присутня, тому що є досить багато замовлень, і всі задоволені. Ну і ви будете і надалі розвиватися в цьому. Звичайно. А квіточку ви вже звершили? Так, ми сформували ще один ряд пелюстків, залишилося її буквально завершити. Робимо наступний ряд. Ви розповідали також про те, що досягли великих успіхів у банкірстві. Ви банкір. Якби зараз у вас була можливість це все покинути і знову повернутися в ту сферу діяльності, то чи зробили б ви так? Зараз, напевно, ні, тому що, на жаль, реалії змінилися, я прекрасно розумію ситуацію, так? Тому що, коли я працювала у банківській сфері, це було фактично з 2000 року і по 2013. Ось, це був період такого росту, це був період росту економіки і всього, і це було настільки все затребувано. Я жила своєю роботою, тому що я людина, яка дуже захоплюється тим, що робить. Насправді, я дійсно віддавалася своїй роботі, і ті мої успіхи, вони досягалися тільки трудом, і тільки наполегливістю, і тільки тим, що я дійсно вірила в те, що я роблю. У нас був чудовий колектив, у нас були прекрасні люди, які працювали в структурі, у нас був прекрасний керівник, з яким дійсно команда йшла і робила ті результати, які, напевно, без цього відчуття того, що ти потрібний цій структурі, і ця структура дійсно тебе цінує як особистість, і можна було дійсно робити дуже гарні результати, що ми, в принципі, робили. Ну, наразі ситуація просто змінилася, і я розумію, що зараз з тим моїм внутрішнім потенціалом, який я маю, який я бачу, і, напевно, мені там буде трошечки некомфортно. Але зараз ви живете цією професією, як я розумію. Мені здається, що, напевно, все ж таки доля так склалася, що саме ця справа попала мені в руки. Можливо, якби це було щось інше, то я, напевно, теж би докладала так. і креатива, щоб зробити щось дійсно гарне, тому що головне – той результат, який ми маємо на виході. Завжди потрібно працювати, напевно, на результат. Ну і ці чудові вироби доводять те, що потрібно все-таки розвиватися в будь-якій сфері і досягати успіху, так, як зробила наша сьогоднішня гостя. Всього-навсього рік людина займається карвінгом, а вже ось такі чудесні вироби. Ми завершили вже трояндочку. Така трояндочка у нас вийшла. І ось такі чудові вироби. Давайте я покажу нашим глядачам. Ось така трояндочка. І це, здається, що це справді троянда, насправді це редька. Ось так. Ну, а це яблучко, яке також дуже хочеться з'їсти. І тут у нас дині, так? Це у нас кабачок, на випадку. Може бути цукіні, може бути інші якісь елементи, які можна таким чином саме вирізати, ну, абсолютно. Ну і такий чудесний листочок, пекінська капуста. Свій я показувати не буду. Наступного разу обов'язково. Так, обов'язково я буду тренуватися і, напевно, у мене також вийде. Дякую за те, що сьогодні завітали до нас. Можете наостанок щось побажати глядачам. Можливо, рекомендації якісь, які також скажете, варто рухатися вперед, розвиватися, все буде добре. Звичайно. Саме основне – це завжди вірити в себе. Ніколи не допускати навіть думки, що щось не вийде, тому що це дає нам уже одну сходинку для того, щоб досягти певного успіху. Ну і, звичайно, всім удачі, гарного дня, хорошого настрою. Ну і, звичайно, не перемикайтеся, вже буквально за декілька хвилин ми знову з вами.